З початком паливної кризи на Закарпатті та обмежень у видачі пального у розмірі 10 літрів в одні руки краяни почали активно заправляти транспортні засоби за кордоном, тому сідали в авто та прямували до сусідньої угорщини, адже там ціни манчі менші і черг немає. Проте нещодавно влада Угорщини вжила обмежувальних заходів для іноземних громадян, які хочуть заправити свої автомобілі на місцевих АЗС. Так, з 27 травня 2022 року купувати пальне на АЗ зі знижкою на рівні 480 форентів за літр мають право лише угорці. Аргументують таке рішення, тим, що в країні став процвітати бензиновий туризм, який поставив під загрозу безперебійне постачання паливом власних громадян. Адже аби заправити автомобіль іноземцю, доведеться сплатити на 480 форентів за літр. А мінімум 720. На думку експертів, подвійне ціноутворення порушує законодавство ЄС, адже основним правилом Європейського союзу є заборона будь-якої дискримінації між споживачами, а подвійна ціна на пальне порушує це правило. За всі роки незалежності України угорці вільно могли заправлятися на АЗС у Закарпатті, адже у довоєнний час ціни на місцевих АЗС були в рази нижчі. Не один рік угорці вигідно заправлялися за рахунок наших станцій. І при цьому українська влада не звинувачувала іноземців у так званому бензиновому туризмі і тим більше не вводила жодних обмежень у купівлі паливно-мастильних матеріалів. Такий крок став незрозумілим і самим українцям. Ми були шоковані, дізнавшись, що постанова уряду опублікованого двадцять 23.58, п'ятдесят вже через дві хвилини опівночі. Це означає, що за замовчування поковець повинен буде заплатити мінімум 720 форентів за пальне, якщо він не зможе довести своїм реєстраційним свідоцтвом, що транспортний засіб має горські номерні знаки. Це може призвести до багатьох конфліктів. Тому якщо у вас немає реєстраційного документа, ви повинні заплатити більшу ціну. Наразі українці не мають можливості заправити авто по такій ціні, як до прикладу, угорці. Адже зараз у нашій країні війна і коштів у громадян стає все менше. Замість того, аби підтримати Україну у складні часи, Угорщина навпаки вводить обмеження та вчиняє не по-сусідськи. Крім того, на думку уряду, бензинові туристи зловживають ціновою політикою в Угорщині, оскільки ціни на бензин в Україні зараз заморожені. Це аргументують вигідними контрактами на нафту з Росії. І саме цим пояснюють своє небажання вводити нафтове ембарго. Цим заходом влада Орбана намагається показати власним громадянам, що співпраця з Росією напряму дає їм додаткові кошти у їх кишені, а ембарго буде невигідне. Це і є яскравий приклад політики подвійних стандартів, коли заради заробітку Угорщина закриває очі на вбивство мирних громадян в Україні, яке творить Росія.